Ukraine. Це країна. У Східній Європі. Напевно, це дуже красива країна, але більшого я не знаю. Здебільшого завдяки Євробаченню. Мабуть, футбол. Футбольна збірна. Усе не так погано із футболом. Прекрасні люди, красиве узбережжя. Впродовж останніх років чудове місце для відпочинку. Вони експортують зерно. Я читав книжку «Все освітлено». Там є трохи про Україну. Це фантастична книжка, одна з моїх улюблених. Думаю, автор Джонатан Сафран Фоер наполовину українець. Чи його бабуся з України? Літак малайзійських авіаліній. Я знаю Юлію Тимошенко, яка була у в'язниці. Не знаю, чи вона там і досі. Ця пані із... Як її звуть? Так, Тимошенко. Межує з Росією, була її частиною. Я знаю, що їм загрожує Росія. Там була війна, громадянська війна. Деякі люди хочуть назад приєднатися до Росії. Їх завоювала Росія, тобто лише частинку, Крим. Я знаю, що Росія надто намагається контролювати цю сусідню країну. Якщо українці хочуть від'єднатися, це нормально. Водночас я знаю, що багато українців проросійськи налаштовані. Що я знаю про Україну? Це одне з найкращих місць у Європі для розвитку технологій. Вона у Східній Європі, раніше входила до радянського блоку, зараз там складні часи. Що іще ви хочете знати? What else would you like to know?